Алгоритм такий, що спочатку ми повідомляємо, що ми якось виявили так, що буде кібератака, або нас повідомляють про кібератаку. І перше, що ми потрібні зробити, це зібрати дані для аналізу. Як я казав, у нас є лише невеликий шматочок інформації, якщо там організація задетектила аномальну активність на одному комп'ютері. А в цій організації 1000 комп'ютерів і ще там сотня серверів. І ми повинні зібрати дані для аналізу спочатку з цього комп'ютера, і потім рухатися по цепочці до точки їх входу. Отак і по цепочці ми рухаємося, збираємо дані з одного, з іншого, збираємо дані з мережевого обладнання, досліджуємо це все. Паралельно ми надаємо рекомендації, намагаємося максимально закрити або ізолювати ті частини мережі, де ми бачимо шкідливу активність. Але зазвичай ми кажемо, що якщо ви бачите на одному комп'ютері якусь активність, і вона вже нам відома, то потрібно ізолюватися повністю. Бо у нас є випадки, коли ми досліджували інцидент в організації, ми знали, що у них все сумно, що повністю до їх мережі мають доступ хакери, але організація не може ізолюватися, бо це зупинить їх бізнес-процеси. І вони кажуть, що ми розуміємо ризики. Ми ізолюватися не можемо. Проходить 3 дні. Вони ізолюються примусово, тому що у них просто видалені всі сервери. Потрібно підніматися з бекапів. Це займає більше часу, ніж якби б вони видалилися. І за 2-3 дні, там за тиждень ми би почистили разом з ними і все, що можна було би почистити.